Привіт! Сьогодні ми з вами пошиємо насадку для швабри зі старого рушника. Використаємо шви у підгін з закритим зрізом та подвійний. Поперечні краї обробляємо швом у підгін з закритим зрізом. Для цього загинаємо сторону на 0,5, потім ще раз на 0,5 та застрочуємо, не забуваючи про закріпки на початку та кінці строчки. Складаємо виворотом всередину. Далі позначаємо, скільки маємо загинати. Скріплюємо кравецькими булавками. Обшиваємо сторони, не забуваючи про закріпки. Видаляємо кравецькі булавки. Вивертаємо. Та виправляємо кутики. Виправляємо шов на ребро. Обшиваємо, щоб перший шов обшивання був всередині шва. Не забуваємо про закріпки. Обробляємо краї швом у підгін з закритим зрізом. Ось і наша насадка готова. Підписуйтесь та ставте лайк. Залишайтеся зі мною.